9-й день війни. Вітання глядачам 12-го. Ми знову готові в продовження у спецвипусках новин інформувати вас найоперативнішою, найактуальнішою та, головне, перевіреною та правдивою інформацією щодо ситуації з приводу вторгнення російських військ в Україну та на ситуацію на Волині, зокрема. У студії Ангеліна Гущина, за межами ціла команда 12-го, яка працює, аби ви були в курсі всього, що відбувається. Конфісковане майно на державних митницях України передають на потреби української армії. Автомобілі, будівельні матеріали, пальне, комп'ютерну техніку, захисні шоломи, продукти харчування, одяг, пиломатеріали, тканину й інше вилучене майно, яке перейшло у власність держави. Зокрема, з Волинської митниці передали 46 одиниць техніки. Автомобілі надійшли із Сумської, Львівської, Київської, Житомирської та Хмельницької областей. Серед вилученого і зброя, комп'ютерна техніка, телефони. Зазначають, що передача майна зі складів митниць продовжується щоденно. У Луцькій громаді все спокійно, усі комунальні служби працюють безперебійно. До місцевих жителів звернувся очільник міста Ігор Поліщук. Він розповів, що у громаді запровадили навчання, пов'язані із введенням воєнного стану. Працюють побудинково через голів ОСББ, щоб усі знали, як діяти в разі небезпеки. Окрім того, є скарги від тероборонівців та службовців, які працюють на блокпостах. Вони нарікають на водіїв із повністю затонованими вікнами, адже це значно ускладнює перевірку автомобілів. Прохання по можливості розтонувати скло. Також очільник громади звернувся до місцевих підприємців. Ми фіксуємо сьогодні все. Хто по яких цінах продає, хто дійсно спекулює, хто хоче нажитися в такий складний час на людях, воєнний час заробляє вдвічі більше, ніж звичайний час. І я застерігаю вас від цього, тому що закінчиться війна, ми переможемо, і ми до цього списку людей, які спекулюють, які заробляють воєнний час на людях, гроші величезні, ми до цього списку повернемося. Тому прошу вас цього не робити, бути людьми, поставитись до ситуації з розумінням і бути єдиними в прагненні нам вижити в цей час, вистояти і зробити все для того, щоб перемогти в цей непростий час. Хочу сказати, що сьогодні вже завершено встановлення сирен системи оповіщення в мікрорайоні ГПЗ, також на приміщенні Палацу урочистих подій. І завтра ближче до мікрорайону вулиці Дубнівської буде встановлена остання сирена. Отримати пенсію чи відправити посилку, незважаючи на непростий час для всіх українців, засоби зв'язку не втрачаються. По Україні працюють відділення Укрпошти. Виняток – точки, де відбуваються запеклі бойові дії. Які заміни в роботі та з чим йдуть волиняни зараз до Укрпошти, дізнаєтеся із наступного сюжету. Не знаю, я пенсію їду, так що через місяць я прийду знову. Попри складну ситуацію в Україні, людям як ніколи важливо не втрачати певних соціальних гарантій. Тож, до прикладу, як тільки прийшов час отримати пенсію, всі чим швидше прямують до Укрпошти. Вона нині працює у звичному режимі. Більше того, через воєнний стан листоноші можуть доставляти виплати, як то кажуть, під самі ворота. Укрпошта забезпечує в кожну куточку, в кожну домівку, це виплата пенсії. Кожні дідусь-бабуся зараз захищені з двох сторін. В першу чергу їх захищають Збройні сили України, а в другу чергу Укрпошта їм доставляє пенсії, забезпечує товарами першої необхідності, ліками, якщо вони такі замовили. Нині на Волині функціонує 135 стаціонарних відділень і 96 пересувних. Автомобілі за звичним графіком курсують населеними пунктами і надають увесь спектр послуг. На відділеннях людей нині дуже мало, втім, за словами операторів, значно частіше люди почали відправляти посилки. Листи рекомендовані відправляють, посилочки зараз вийшло, скільки відправляють, за кордон теж відправляють посилочки. Радіють, що можуть бодай якось підтримувати рідних і лучани. Кажуть, зараз безперебійна робота Укрпошти дуже важлива. Важливо, звичайно, і посилку відправити, і, можливо, якось підтримати наших бійців. Багато зараз установ підприємств не працює, а тільки обмін інформацією, зв'язок здійснюється тільки за допомогою систем поштового зв'язку. Тому Укрпошта, я вважаю, це дуже добре, що вона працює, і вона повинна працювати. Слава Україні! Героям слава! Окрім того, компанія долучається до допомоги українським захисникам. Завдяки нашим партнерам в Польщі ми здійснюємо відправлення експорту в Сполучені Штати Америки. Сьогодні літак полетів з Сполучених Штатів Америки. Ми очікуємо гуманітарну допомогу, яку так само будемо обробляти і доставляти в найбільші
регіони, які цього потребують. Тож на Волині усі жителі області можуть спокійно отримувати пенсії, субсидії, пресу, здійснювати різні платежі і відправляти посилки. Відділення «Укрпошти» працюють з 9 до 17.00. Зачинені вони лише в тих населених пунктах, де тривають бойові дії. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Дико, коли дорослі люди поширюють фейки. Речниця волинських поліцейських розповіла про інфопростір Волині. За її словами, у батьківських чатах Волині ширяться безглузді фейки. Мовляв, поліцейські ходять, дивляться у вічко квартири. Не відчиняйте, бо вас пограбують. Чи з Білорусі наближаються понад 200 осіб? Стережіться. Або ж між сходовими клітками залишають гранати. Не чіпайте, бо відірве руку. Ви розумієте, що якби таке, не дай Бог, трапилось в Луцьку чи на Волині, то ми б перші чи інші відповідні служби ДСНС, СБУ тощо про це повідомили. Не було поки що такого. У нас усе спокійно і контрольовано. І це в тому числі завдяки тим людям, які дуже вчасно, якісно та ефективно реагують на розповсюдження таких фейків. Я вкотре закликаю вас користуватися офіційними джерелами інформації. Священики церков Московського патріархату в Україні виступили з проханням від'єднатися від російської церкви та просять у патріарха Онуфрія статусу повноцінної автокефалії. Що кажуть про це самі служителі та як на заяву відреагували отці Православної церкви України, дивіться далі. Війна пробудила священиків Української православної церкви Московського патріархату. Багато з них вирішили вийти з-під покрову патріарха Московського і всієї Русі Кирила. Я не хочу иметь с вами ничего общего, и поэтому обращаюсь к своему предстоятелю, митрополиту Онуфрию. Прошу его созвать собор Украинской Православной Церкви, на котором будет поднят вопрос о прерывании всякого общения с московским патриархатом. Висловили свою позицію і на Волині. Зокрема, Володимир-Волинська єпархія надіслала лист до єпископа Нафанаїла та предстоятеля УПЦ МП патріарха Онуфрія, аби відлучитися від Москви. Пишуть, що це рішення назрівало вже давно. Коли вже йшла повномасштабна російська агресія і за декілька днів боїв загинули тисячі військових з обох сторін, святіший патріарх Кирило заявив: «Не дай Бог, щоб між Росією і Україною прилягла страшна черта, обагрьонна кров'ю братів». Так от, ця межа вже пролягла. Необхідно терміново вжити усі можливі заходи для того, аби зупинити війну та вберегти паству і пастирів від подальших спокус і розчарувань, розколів і відпадіння від церкви. Щоб відійти від російської церкви і створити свою автокефалію, слід збирати собор і на загальному рівні приймати це рішення. Зараз не до цього, каже прес-секретар Волинської єпархії УПЦ Московського патріархату Віктор Аніпко. Але додає, їхня єпархія також уже не згадує Кирила під час богослужінь. Якщо б було б пояснення з того боку, хоч яке, ми б вже саме розсуждали, знаєте, якщо б взагалі мовчок, ніхто нікому нічого не говорить, ніяких звернень немає патріарха до президента, ні до єпископів, ні до священників з того боку, щоб там якось впливали. Священики кажуть своїм мовчанням. Патріарх Кирил благословив російську агресію в Україні та продовжує в усьому потурати президенту Росії Путіну. Ба більше, атакуючи Україну, окупанти не вибирали між храмами і бомбили все, що бачили, в тому числі й церкви УПЦ МП. Зараз, в даний момент, вбивають наших дітей, наших жінок, наших мирних громадян, обстрілюють наші мирні міста. І він мовчить. Звернувся до священиків Московського патріархату очільник Волинської єпархії Православної церкви України владика Михаїл. Ніхто сьогодні не може захвачувати якісь храми чи вчиняти якісь безчинства. Лише на любові, на порозумінні повинно відбутися об'єднання в велику українську православну церкву, незалежну ні від Москви, ні інших релігійних центрів. Митрополит наголошує, нині треба стати на одну сторону барикад, щоб спільно боротися з ворогом. Тому зараз не час для непорозуміння, для того, щоб об'єднатися і прогнати окупантів з української землі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Луцьку зловили перших мародерів. Чоловік і жінкою намагалися обікрасти продуктовий на проспекті Грушевського. Інформацію про мародерство підтвердили в поліції. Деталі згодом.
Ситуація катастрофічна. Діти хворі на рак, не мають ліків. Про це повідомила Марія Демчук-Коротицька, засновниця благодійного фонду «Стопрак», який перший на Волині взявся системно допомагати дітям з онкозахворюваннями. За її словами, нині мало того, що закінчилися гроші на ліки, так ще й з'явилась проблема – вкрай важко знайти більшу частину необхідних препаратів. Тож Марія Демчук-Коротицька просить усіх небайдужих допомоги. Реквізити для цього можете побачити на своїх екранах. Луцький геріатричний пансіонат без укриття. Більше того, частина мешканців лежача, а частина просто відмовляється виходити з кімнат, коли звучить сирена. Детальніше наша Анастасія Качина розкаже. У випадку тривоги мешканці Луцького геріатричного пансіонату не зможуть спуститися в укриття. У закладі такого немає. Замість нього – звичайний підвал, в якому поставили декілька ліжок, лавки та бідони з водою. Однак спуститися сюди можуть не усі. Але в нас є люди, і візочники, і люди лежачі. При всій повазі, при цьому ми фізично не зможемо їх сюди, звичайно, доставити, бо персоналу в нас майже більша частина жінок. Більше того, деякі жителі пансіонату навідріз відмовляються не те, що спускатися вниз, а навіть виходити з кімнат. У випадку евакуації не всі мешканці погоджуються, ми просимо, ми переконуємо, що спускатися. Вони категорично відмовляються залишати свої кімнати. Кімната в кожних мешканців, вікна на заклеєні клейонкою і скотчами скло. За словами Алли Гнатюк, люди сплять вдягнені, поруч завжди є верхній одяг. Якщо звучить сирена, більша частина мешканців геріатричного пансіонату просто виходять у коридори. Там, запевняє очільниця закладу, безпечно. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. Маскувальні сітки, сотні вареників, теплі ковтини та впевненість у перемозі. Мешканці Луцького геріатричного пансіонату зранку й до пізнього вечора допомагають захисникам України. Як це відбувається, дивіться далі. Ми робимо варенички для солдатиків. Разом із пані Галиною вареники для українських військових роблять ще майже два десятки жінок. Це як працівниці, так і мешканки Луцького геріатричного пансіонату. Скільки потрібно, скільки будемо ліпити. Зранку до вечора. Потрібно буде нічне чергування, буде нічне чергування. Буде півночі ліпити. Увесь процес починається і закінчується тут, на кухні. Звідси кухарі виносять вимішане на вареники тісто і звідси ж віддають вже готові, зварені і присмачені шкварками вареники. Передаємо безпосередньо волонтерам, і волонтери вже їх доставляють або ж на передову, або ж тим людям, які знаходяться в укритті в окупованих містах. І мешканці, і працівниці геріатричного кажуть, поки українські військові боронять нашу землю, вони готові робити будь-що, аби всіляко їх підтримати. А щодо ворога, то у нього, кажуть пенсіонерки, одна доля. Його треба вбити, щоб він скільки дітей погромив, скільки тих дітей пішло з світу. Він не зрозумів, що то люди так вмирають, гинуть. Що він думає, люди? Я ще такого не бачила і не чула. А що готові вже почути жінки, так це новину про перемогу України. Щоб наші діти повернулися живі, здорові додому. Окрім вареників, мешканці геріатричного плетуть для військових і маскувальні сітки. На нього нарізала ціле сито. Ось ці дві готові сітки вже за декілька годин поїдуть на поміч нашим військовим. А ці 5 мішків з потрібним захисникам теплим одягом вже забирають волонтери. На тероборону і Збройні сили України. А поки волонтери забирають допомогу, жінки продовжують один за одним ліпити вареники. А ліпитимуть, кажуть, допоки будуть продукти. Анастасія Качина, Максим Жинкар, 12 канал. До допомоги волинським захисникам долучилися і місцеві заклади харчування. Кухні, де раніше готували суші, піцу та інші популярні страви, нині переповнені людьми, які щосили трудяться над смачними обідами для військових та тероборонівців. Тут і професійні кухарі, і просто небайдужі лучани. Про атмосферу на кухні та що готують для тих, хто цілодобово на варті нашої безпеки – далі у сюжеті. Раніше на цій кухні цілими днями робили суші. Нині ж тут готують обіди для волинських захисників. З 8-ї ранку тут вже киплять роботи, адже вже до обіду треба встигнути з усім впоратися. У нас кожного дня є інша команда. Людей є дуже багато бажаючих, які хочуть доєднатися, допомогти. Приносять дуже багато продуктів вдома, просто закруток, сало, фарш навіть, ну просто все. Щодня над обідами для військових та тероборони працює по 8 людей. Тут і працівники закладу харчування, які добре знають кухню, і звичайні домогосподарки, які хочуть допомогти захисникам у такий нелегкий для усіх час. У кожного тут своє завдання. Ось, до прикладу, жінки працюють над очисткою овочів. Зараз буває 2 сітки картоплі, там сітка моркви, цибулі 2 сітки. Це готовки робимо.
На плиті вже доварюється основна страва та настоюється перша. Це десь близько 330 ківтєль, 320, тому що хочеться, щоб кожен солдат і людина наїлася, по дві ківтєльки на кожного. Наш такий супчик, він йде свіжої капусти, з помідорів, щоб було їм трошечки щось легше, з ковбаскою. Усі тут працюють, не покладаючи рук, адже готують щодня понад 150 порцій. І вже о 13-й приїздить автомобіль за готовими стравами. А все, що треба, посортувати і розкласти у відповідні контейнери. Втім, втоми, запевняють кухарі, зовсім не відчувають. Втомлений ти, коли вдома і не можеш прикластися. Коли є багато енергії, ти хочеш комусь допомогти. Знаєте, через їжу енергія гарно передається. Ось, щоб вони відчували нашу енергію, що ми з ними. І ми відчуваємо, що вони нас захищають, і вони попереду нас. Це дуже приємно. Кожен з нас тут виложується на 100% і абсолютно не втомлюється, тому що ми розуміємо, що там людям набагато гірше. І, звичайно, ми хотіли би допомогти гарячим точкам, але поки що ми ще не маємо такої змоги. Та на цьому не все. Після видачі обідів волонтери починають робити заготовки на наступний день, аби встигнути усіх нагодувати і вчасно відправити їжу. До слова, на Волині понад 5 закладів харчування вирішили у воєнний час не припиняти роботу своїх кухонь. Зараз там щодня трудяться кухарі, аби наші захисники мали чим підкріпитись у складні часи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. До росіян та білорусів звернулися волинські митці, аби донести правду. Під прикриттям спецоперації російські війська ведуть відкриту війну проти України. Вони наносять удари по танках, обстрілюють мирне населення. І найгірше, що їх не зупиняють навіть дитячі сльози. Чому ви прийшли? Ми вас не кликали. Ми жили щасливо без вас. Ідіть геть. Ми хочемо миру. Ми звертаємось до вас, щоб ви донесли правду до росіян. Правду, яка вона є. З ворогом будемо боротися ці пекельні дні. І ніколи не скоримось московській орді. Славна наша Українонько, рідна земля моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Все буде Україна! У Луцьку народилася нова сім'я. Вони планували свої весілля ще за місяць із білою сукнею, рестораном та шампанським. Реалії сьогодення цього не дозволили, але перешкодою для кохання молодят не стали. Ольга Матвієва бачила, як пройшла церемонія. Ти не передумав женився? Ні. До весілля Андрія Софіяна і Оксани Денисюк лічені хвилини. Тут вже зібралися їхні друзі. Це село в шоці, що Андрій жениться, йому жартуєш. Щоправда, самі молодята ще не знають, що тут їх вже чекає група підтримки. Звісно, що не буде такого весілля, вони не будуть гучно святкувати, але то, що народиться сьогодні нова сім'я Софіянів, це факт. Ми спонтанно зайшли, він навіть не знає, що ми зайшли його привітати. Він не знає, це для нього сюрприз буде. Цей чоловік не міг женитися 15 років. Стали 8. От, ми його... Він мені обіцяв, що... Ну, ми його, як там, підштовхнули так. Та насправді ж наречені ще місяць тому подали заяву і навіть за таких умов весілля вирішили не скасовувати. А він просто заяву подав, і він має єврейську натуру, він заплатив вже за це, він мусить женитися. Ні, я жартую. І ось врешті молодята тут. Страшно. Такі думаю, блін, ну якщо зараз почнуть бомбити, зараз точно не судьба. Але таки доля. За лічені хвилини Андрій та Оксана розписуються та обмінюються обручками. Як що це? Сам в шокі. Цей день новоспечена сім'я Софіянів точно запам'ятає. Що це? Переповнені емоцій, да, мало слів, багато емоцій, все добре. Ну, ми раді, що це сталося. І хоча весілля, яке планували ще місяць тому, в уяві молодят було зовсім іншим. Я мала бути в білому платі, зачіскою, макіяж, все красиво. А тут, ну, хоча, мабуть, по відчуттям,
Все мало має бути так, як відбулося. У них ще все попереду – святкування і довжелезне спільне життя у міцній сім'ї та мирній Україні. А поки ж не менше емоцій, радості та щастя. Слава Україні! Героям слава! Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! За відчайдушну сміливість, неймовірну витримку і незламну віру. За те, що готові покласти своє життя за свободу українців. За те, що захищають землю і надихають об'єднуватися. Волинські діти подякували українським воїнам. Цей тиждень був найважчим для нашої батьківщини за всю її новітню історію. І кожен свідомий українець намагається всіма можливими силами пришвидшити нашу перемогу і підтримати воїнів, які борються за наше мирне життя. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. У ці дні всі ми – Україна! Важлива інформація до марафону єдиних новин приєдналось цифрове радіо Radio Player UA. Якщо у вас немає доступу або зник телевізійний сигнал, отримуйте новини через інтернет-радіо без тарифікації мобільних операторів. Ще раз нагадую, Radio Player UA. Ну а поки це все, наступна зустріч менш як за 2 години. А поки що тримаємо руку на пульсі усіх важливих подій. Тож, до зустрічі!